Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни виступають проти гучного транспорту в місті. В гостях нашої студії – ініціатор, організатор акції у Дніпрі Віктор Трубецький, учасниця акції у Дніпрі Вікторія Печена. Вітаю вас. Добре. Скажіть, будь ласка, що стало причиною вашої участі в цій акції? Це підтримка законопроекту 9565. Про що він? Цей законопроект про встановлення адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами в межах населених пунктів з перевищеним, з перевищенням доступного рівня шуму. Угу. Ось. Він пропонує штрафування водіїв, які будуть перевищувати дозволений рівень шуму за перший раз на 1000 неоподаткованих мінімумів, тобто 17 тисяч гривень, і за другий раз порушення будуть штрафувати на 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень, плюс можливе позбавлення права на керування транспортом від 3 до 6 місяців. Чому саме ви вирішили так організуватись, зібратись і виступати, підтримувати цю акцію? Ну, справа в тому, що я живу на Перемозі, прямо біля самої дороги, і майже 24/7, от прямо до самої комендантської години, до 24-ї години постійно їздять водії, дуже шумні, як і автомобілісти, так і мотоциклісти, ну, більше все ж таки мотоциклісти відчувається. І, чесно кажучи, це прям, ну, дуже-дуже так. Що ви відчуваєте в цей момент? Чим саме вас дратує це? Дратує це тим, що, в принципі, дуже важко зосередитись на чомусь, наприклад, на навчанні, або, наприклад, під час прогулянки з кимось по вулиці, коли поряд проїжджає такий мотоцикліст або автомобіліст, то, ну, аж в ухах закладає, прям дуже складно і спілкуватися, і взагалі просто ходити. Це дуже важко. І це я не кажу про те, що, ну, я звичайний громадянин, на якого, в принципі, ну, не те, щоб дуже-дуже сильно прям психічно вплинула війна, а так є і переселенці, і військові з посттравматичним розладом. То, в принципі, на них це все набагато більше впливає. Пані Вікторія, як саме вас чіпляє ця проблема? Де ви живете, можливо, теж на якійсь вулиці, де сконцентрований цей транспорт? Як я живу на Гагаріна, і мене ця проблема особисто мене не турбує. Але я хочу нагадати, що в нашому місті проживає близько 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб, із них близько 32 тисяч дітей. Тобто ці діти були спочатку вимушені пережити страшні події, після цього вимушені приїхати в наше місце, де через цей гул вони повинні переживати знову емоції тих подій. Тому ми повинні з розумінням ставитись до цих людей і допомогти їм реабілітуватися і спокійно жити в рутинному житті. Скільки було учасників акції? Учасників акції було десь близько 6, вже, ну, оскільки деякий час пройшов, то вже точну цифру не пам'ятаю. Скажіть, як ви прийшли до цього, як згуртувались, чи складно було організовувати? Ну, насправді, в принципі, прийшов до цього таким шляхом, що я почав думати, що я, власне, можу зробити для цього. Я почав шукати петиції щодо цього, там, в принципі, що можна зробити. І, в принципі, не знайшов нічого такого, але я наткнувся на цей законопроект, прочитав його і зрозумів, що так, його буде дуже круто підтримати, це буде дуже доречно. І, в принципі, я подумав, як, власне, я можу його підтримати. Ніяких там кнопок там підтримати, підписати законопроект там, власне, немає. Тому, ну, найкраще, що я придумав, це, в принципі, організувати мітинг на підтримку цього законопроекту і для того, щоб також людям розповісти, що таке взагалі існує, і також, що, ну, в нас так існує ця проблема, її треба якось вирішувати. Щодо організації, на перший раз, як ми намагалися, там в нас не вийшло, довелося його перенести, тому що, ну, не назбиралася потрібна кількість людей. І в такому випадку це був би одиночний пікет, так. І це було б, ну, якось не дуже. Ніби це тільки мене це турбує. Тому вже почали шукати по всіляких телеграм-чатах, там репостити, там мій допис з закликом до мітингу, і там вже якась кількість учасників назбиралась, вже і плакати зробили, і якось робота пішла.
Ось. І, в принципі, організували. В принципі, тобто однодумців шукали через соцмережі, так? Саме так. Пані Вікторія, яка ваша місія була на акції? Я хочу також доповнити, як я дізналася про цю акцію. Зі мною поділилася моя подруга з громадської організації. Ми в молодіжній міжнародній організації ISEC. Вона поділилася, сказала, що є така акція, ти можеш прийти підтримати. І з нашої організації там було троє учасників. Тобто ми долучилися, перш за все, тому що ми бачимо ініціативність зі сторони молоді. Підтримуємо, звісно, такі якості лідерства, ініціативність, тому що країна будується на таких ініціативних людях, мені здається. Щодо акції, найголовнішою тут проблемою для мене є якраз бути почутими, тому що реакція суспільства в коментарях мене трішки обурила. Люди поділилися на три категорії, хтось почав підтримувати, хтось почав говорити, що це взагалі проплачено, хоча ось ініціатор і йому ніхто гроші не давав, так. Я так само безкоштовно там приймала участь. І реакція такого суспільства, мені здається, що сприймаються корисні такі ініціативи, як щось проплачене, а коли це проплачене, то чомусь сприймається як корисне. Навпаки, реакція йде. Ваша місія на цій акції? Що ви робили, за що відповідали? Моя місія – це показати, що я в цьому зацікавлена, що це є проблемою. Показати, що є розголос, що є люди, які страждають від цього, і ми говоримо за них. Ви малювали різні плакати. Які там написи, дописи були, які заклики, звернення? Були заклики щодо підтримки законопроекту, щоб такі водії, вони не змушували всіх людей навколо відчувати стрес. Моїм особистим лозунгом було це досить компенсувати свою меншовартість гучним вихлопом. Тобто тим самим я, в принципі, кажу, що я так вважаю, що, скоріш за все, такі водії, вони часто намагаються привернути увагу суспільства, що вони от такі круті, вони водії там мотоциклів, там вони купили собі дорогу машину, і от всі повинні їх бачити, їх чути, але, ну, насправді, їх ніхто за це не любить, їх тільки ненавидять, і, ну, для чого це, власне? І вслід прокльони одні звучать, так, дійсно. Ну, так. Так, пані Вікторія. Ще б хотіла додати, аби не стигматизувати усіх користувачів таких гучних вихлопів, є люди, які закуповують вже транспортні засоби з наявними такими вихлопами, але будь-яка свідома людина з розумінням ставиться до нашої ситуації в країні і може витратити певні кошти, аби цього уникнути. Тому тут вже ви можете, звісно, їздити на гучних вихлопах, але оберіть для цього місце, будь ласка. Так, це не має бути наше місто. Ви сказали про реакцію в соцмережах, коментарі були негативні, люди поділились на три категорії. Яка реакція була саме під час акції суспільства? Що говорили люди, які перехожі були? Можливо, хтось долучався, можливо, хтось обурювався навпаки. До нас підійшла одна жіночка, яка сказала, що ви круті, ви молодці, а здебільшого люди проходили повз, фотографували, знімали на відео, активну участь вони не приймали. Але все ж таки ми привернули увагу, вони нас помітили, це вже добре. Так, пане Вікторе, ви говорили, що шукали можливі петиції. Чи не хочете ви створити окремо ще петицію, щоб підтримати це і набрати більшого масштабу? Ну, я думав про петицію, але оскільки я не така прям медійна особа, у якої там 10 тисяч підписників, то я прекрасно розумію, що якщо я створю, то, ну, це буде там, може, 50-100 підписів, і воно так просто загубиться в інтернеті і, в принципі, не прийметься. Тому мітинг – це був такий собі компроміс для того, щоб і надати розголос у проблемі, і якось привернути увагу. Там були, крім плакатів, ще техніка, так, якась представлена, транспорт? Транспорт – ні, насправді не було то такого. Просто... Так, були просто в нас плакати, ну, з техніки, що в нас було, ну, гучномовець був. А потім ми ці плакати залишили біля техніки якраз, щоб люди звернули увагу свою. Гучномовець, що ви кричали? В мене була підготовлена промова щодо мети мітингу, щодо цього законопроекту. І в гучномовець я, в принципі, власне, і розповідав саму промову. Скільки тривала сама акція по часу? По часу сама акція, в принципі, тривала не дуже довго, десь приблизно, може, хвилин 15, десь, може, 20, близько того. Ну, якщо не враховувати розставлення плакатів біля мотоциклу. Чи не підходили патрульні до вас? Насправді, до цього питання, в принципі, до мітингу, завдяки моїй співорганізаторці,
Ми підійшли серйозно, щоб ніяких проблем не було, тому ми подавали заявку в мерію, щоб за нами поліцейські приглядали, щоб було все нормально. Тому що, в принципі, ну, з самого початку я думав провести мітинг прямо на набережній Дніпра біля пам'ятника мотоцикла залізного, але я так зрозумів, що періодично там проводяться збори у цих самих мотоциклістів, і ну так то можуть бути прям нормальні такі проблеми. Небезпечно так. Може бути, так. Ну і тим самим поліцейських наражати на небезпеку, ну теж якось не дуже хочеться, звісно. Вони так то приходять, щоб нас захищати, але ну провокувати ми теж не повинні до цього. Ваша правда. Пані Вікторія, ви сказали, на три категорії поділились люди. От, наприклад, що говорять одні, другі, треті? Перша категорія – це підтримка. Люди, яких це самих дістало, і вони пишуть, що є така проблема, дійсно, і було б краще, аби цих людей штрафували, і вони якось несли покарання. Друга група людей поділилася на категорична відмова, якось так відразу. Вони почали навіть вживати нецензурну лексику, говорити, що це все проплачено. І третя категорія людей, я б назвала їх не на часі. Це люди, які говорили, що є більші проблеми, я згодна, проблеми є більші, але з чогось то треба починати, тому що ця тема також на часі. І ці три категорії, одна, те, що категорично відмовилася, мені здається, це власники якраз цих гучних вихлопів, ті самі мотоциклісти. Або ж там навіть були коментарі, щось, візьміть їх на роботу, що їх проплатили, десь забрали школярів. Це якось дико просто. За вашою оцінкою, такого транспорту шумного, гучного у нашому місті, який відсотковий відсоток? Із загалом транспорту? Так. Я думаю, відсотка 2-3. Ну, мені особисто здається, що десь може більше, там може відсотків 5, може навіть 10, але при цьому так-то їх небагато, але за рахунок того, що вони занадто гучні, ну... Здається, що дуже багато, так. Так, так. Як гадаєте, коли законопроєкти, за яких умов може вступити в силу, і що для цього потрібно ще зробити? В принципі, для того, щоб законопроєкт прийняли, ну, по-перше, це щоб почули те, що людей це дійсно бентежить, щоб, в принципі, просто Верховна Рада прийняла цей законопроєкт. Тому що, в принципі, як я дивився, там слідкував за самим цим процесом, то, в принципі, законопроект був наданий Верховній Раді на огляд, то, в принципі, він дійшов до неї, але поки не прийнятий, то, в принципі, все залишається за ними. Якщо я не помиляюсь, то він був зареєстрований в парламенті в серпні, це кінець літа. Так, тому, так. Ну, не так багато часу пройшло, тому ми сподіваємося, що все буде ще. Чи чули, бачили ви, щоб подібні акції організовували в інших містах України? Що цікаво, я такого не бачив, тому якраз і було це цікаво, тому що мітинги щодо цього я взагалі не бачив. Звісно, були там всілякі статті про те, що там от там з'явився отакий законопроект, що хочуть там штрафувати, або що громадяни дуже обурені такими водіями, але власне мітинги ніхто не проводив. От що цікаво, тому в принципі я й прийняв цю ініціативу. Чи отримали ви підтримку від людей, які, можливо, б теж хотіли б ще на одну таку акцію вийти? Можливо, ви плануєте ще повторити це? В принципі, була ще думка повторити в Кам'янському, в сусідньому місті, ну, в якому я, в принципі, прожив доволі багато часу. І там теж є така проблема, там біля заводу ДМК, там на кільці, ну, прям дуже багато часу, зранку до вечора, там теж на кільці збираються всілякі мотоциклісти, автомобілісти, які там ганяють, там крутять так звані бублики. Ось, і теж, коли там гуляєш, особливо оглядаючи історичний центр Кам'янського, там, в принципі, знаходитись взагалі неможливо, тому що ну, вони занадто гучні, там ну, дуже важко знаходитись. Тому, в принципі, там теж провести акцію було б непогано. Можливо, в принципі, буде сенс її провести там. Ви можете звернутися до людей, які можуть підтримати вас в цьому і в організації? Саме так. В принципі, питання лише в часі і в самих людях, які це все підтримують і допоможуть теж з організацією. Пані Вікторія, хотіла щось задати?
Я вважаю, що будь-яка проблема, якщо вона набуває розголосу, є варіанти і можливість того, що вона буде вирішуватись. Тому якщо у вас вистачає сили написати в коментарях, що є проблеми побільше, то візьміть цю силу і спрямуйте її на те, щоб організувати розголос цієї проблеми. От дійсно, прокоментуйте, не на часі, так говорять, не на часі, війна, це не таке вже важливе. Чому це важливо і значуще? Ще раз оголосіть, щоб, можливо, люди дійсно вийшли і підтримали вас у цьому на наступних акціях. По-перше, теж щодо самих коментаторів, які це пишуть, зазвичай це так звані диванні критики, які, в принципі, нічого так-то самі не роблять, але вони оцінюють інших людей, що от ви щось зробили, а могли зробити щось інше, те, що ми хотіли. І, власне, вам ніхто не заважає так-то організувати свій власний мітинг, зібрати те, що таку спільноту, яку їх підтримують. Я звичайний громадянин Дніпра, я нічим не відрізняюсь, в принципі, таким прям дуже особливим від всіх інших. В принципі, я ж якось організував це все, набуло розголосу, раз я зараз тут знаходжусь. І, власне, вони так само можуть це все зробити. Щодо самої проблеми, що це дійсно актуально, по-перше, те, що вони дивляться на це виключно зі свого боку. Тобто, якщо їх це не турбує, в них там хороше вікно, яке весь шум з вулиці ізолює, то їм може і нормально. Або якщо це ті ж самі мотоциклісти, там водії, яким це нормально, які вважають це нормальним, деякі навіть вважають це чимось гарним, хоча їх не розумію. Але є також дуже багато, так само військових, внутрішньо переміщених осіб, деякі взагалі, так би мовити, зловили джекпот. Вони в 14-му році переїхали там, наприклад, до Харкова під час першого вторгнення, а після 22-го року ще раз переїхали, і війна їх прям за ними прям бігає постійно, за ними стежить і відстежує, і змушує перемічуватись. І те, як ці власне люди на все це реагують, це дуже сильно відрізняється від тих людей, які пишуть отакі коментарі, тому треба думати ще про інших людей. І також хочу додати, що найголовнішою нашою справою, перше, це є допомога Збройним силам України, а по-друге, це допомога внутрішньо переміщеним особам і людям, які постраждали в реабілітації в повсякденному житті. От. Дякую. Так, поки законних підстав немає у правоохоронців штрафувати, так і притягувати до відповідальності тих, хто їздить на шумному транспорті, скажімо так. І сподіваємось, що цей законопроєкт вступить в силу і набере. Якщо будете запрошувати на акцію подібні, де ви будете про це повідомляти? По-перше, я буду це повідомляти на своїй сторінці в Інстаграмі. Де ще також в телеграм-чаті Урбан Дніпро, там теж дуже багато користувачів, в принципі, доволі багато з них я, в принципі, там знайшов для того, щоб, власне, підтримати. І також відкритому. Дякуємо вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як дніпряни виступають проти гучного транспорту в місті. В гостях нашої студії були ініціатор, організатор акції у Дніпрі Віктор Трубецький, учасниця акції у Дніпрі Вікторія Печена. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».